До нас сьогодні завітали Ілля Городничий та Анастасія Михайлова, активісти громадської організації СД-платформа. Вітаємо вас. Доброго дня. Що ж, пройшов проект «Жива бібліотека». Хотілося б повідомити нашим телеглядачам, чого полягала його суть і чому все ж таки воно було організовано. Жива бібліотека – це такий унікальний формат живих зустрічей, коли ми більше дізнаємося про людей, що нас оточують. Тобто у форматі живого спілкування ми можемо задавати їм будь-які питання, і що нас цікавить з приводу їхньої діяльності, можемо перейняти їхній досвід та мотивувати себе зайнятися чимось корисним та цікавим. Анастасія, цими вихідними пройшла одна така зустріч. Я думаю, нашим телеглядачам хотілося б сказати, чи плануються ще такі зустрічі, ще такі проекти, на які вони можуть очікувати? Так, такий інтерактивний захід в нас вже проходить не вперше. Раніше ми запрошували творців місцевого медіапростору, ми запрошували миколаївських журналістів, які розповідали про свій досвід роботи. Але на цей раз ми запросили успішних бізнесменів та стартаперів в нашому місті, і тому що нашій молоді дуже цікавий бізнес, вони такого не секрет, що багато хто хоче відкрити свою справу. І тож ми запросили тих, хто творить місцеві бренди, щоб вони розказали про лаштунки успішного бізнесу. Ми побачили, що цей формат дуже цікавий нашій молоді, тому що ми отримали більше 100 заявок, тобто це була рекордна кількість учасників. І ми зрозуміли, що такі зустрічі повинні проходити частіше, і ми думаємо, що зробимо їх регулярно, ми тільки хотілося б дізнатися, хто цікавий в якості живих книг. На цій крайній зустрічі хто був у вас спікером, кого запрошували? Спікерами у нас були Дмитрий Талпа, це основатель студії флористики «Букетики» і директор рекламного агентства «Дана». Федор Левченко – это директор рекламного агентства «Башня». У нас был Александр Малявский – это основатель нашей первой в Николаеве курьерской службы «Два колеса». Они доставляют на велосипедах товары и то, что им дадут. И Олег Чередниченко – это сооснователь, директор нашего, напомни как? Ресторана «Львівські пляцки» в Миколаєві. Тож ви запрошували і рестораторів, і активістів, та, можна сказати, засновників рекламного бізнесу у нашому місті. Чому саме на цих людей пав ваш вибір? На цих людей ми просто... У нас був брейншторминг, кого, як ми думаємо, хотіли б побачити люди. У нас список був гораздо більше, і ми приглашали гораздо більше спікерів, але просто із-за того, що вони зайняті, вони не змогли прийти, у нас були іменно ці 4. На следующее мы пригласим тех, которые были. Проект «Жива бібліотека» має готувати ваших спікерів до абсолютно усіх питань, інколи навіть незручних. Чи були такі питання, які ставили ваших спікерів просто в ступор? Вони дивились, думали, боже, що ж це за питання таке? Такий вопрос, наскільки я пам'ятаю, був один. Задали вопрос о том, давали ли взятки. І що ж відповіли спікери? Прийшлося сказати правду. Я думаю, варто зараз привідкрити завісу і дізнатися, чи давали ваші спікери все ж таки хабарі? Було. Ось так. Я думаю, зараз заздрять вам абсолютно усі наші телеглядачі, тому що їм, мабуть, було б цікаво дізнатися, яким чином це все проходило. Які ще питання обговорювались, які питання, можливо, проблемні підіймалися на цій зустрічі? Дуже часто молоді люди цікавилися про те, що все ж таки потрібно починати свій стартап, свою справу, чи для цього необхідно дуже таке суперечливе питання, чи потрібні великі інвестиції в матеріальному плані, як залучити до своєї справи професіоналів чи просто однодумців, а також як не опустити руки, якщо все ж таки щось не виходить, і як потрібно боротися з цією такою депресією, можна так сказати. Взагалі, більше питань було про те, з чого потрібно почати. Окрім того, що йде діалог між учасниками вашого проєкту та вашими спікерами, чи були якісь лекції, можливо, якісь поради від спікерів, чи готували вони якусь доповідь, яка могла б бути мотивуючою чи навчаючою?
Я думаю, спікери не готувалися, тому що в цьому немає сенсу, вони просто розповідали все так, як є. Вони, це було у формі діалогу. Так, вони були максимально відкритими, навіть інколи надто. Тож це був просто в тому і суть живого спілкування. Сказали, що було подано дуже багато заявок. Яким чином проходила реєстрація на вашу зустріч? І взагалі, яким чином проходить реєстрація до вашого проєкту? На самом деле мы просто анонсируем наш проект, делаем Google форму, любой желающий может податься, и конкретно на эту живую библиотеку мы в принципе никого не отбирали, нам нужно было просто, чтобы не было слишком много людей, чтобы не было тесно. Тобто якоїсь обмеженої кількості людей немає? Не было. Про ваші наступні зустрічі хотілося б також запитати, що плануєте, тому що розуміємо, що вже якісь плани у вас є, якісь здобутки. Про що плануєте говорити, що плануєте навчати миколаївців ще? Ми скоро знову таки у нас буде жива бібліотека, тому що формат дуже зайшов і люди хочуть ще з бізнесменами пообщатися. Також наступний проєкт – це 13-го чи 14-го, не пам'ятаю точно. Мы открываем наш English Club, да, любой человек может прийти и поднять свой уровень английского. Ось про це хотілося б дізнатися детальніше. English Club, на кого він орієнтований? Сказали, будь-яка людина, тобто у вас немає ні вікових рамок, ні якогось рівню знання англійської мови. Ми орієнтуємося в основному на молодіж, але якщо вдруг є сильне бажання, ми не проти. Як можна буде стати учасником вашого клубу? Ну, очень просто, так же, как и на все наши мероприятия, вы подаете заявки, и вам приходит подтверждение с адресом, с необходимой информацией. Приходите, получаете знания. Я думаю, варто зараз нашим телеглядачам нагадати, яким чином вони можуть віднайти вашу сторінку у соцмережах, можливо, у пошукових системах, для того, щоб вони точно могли переглянути увесь графік ваших проєктів та відкриття English Club. Ми максимально відкриті до нових активістів в нашій організації. Ми регулярно анонсуємо усі заходи на своїх сторінках в соцмережах. Ми є в Інстаграмі, у ВКонтакті, у Фейсбуці, тобто нас можна знайти всюди. І ми такі люди, що завжди онлайн і завжди можемо відповісти на будь-які запитання. Я думаю, що наостанок варто звернутися до наших телеглядачів і розказати, у чому плюси, у чому, можна сказати, переваги ваших стартапів, вашої школи, яка допомагає стати молоді нашого міста більш активною та зрозуміти якісь, отримати відповіді на питання, які вони не можуть запитати просто так у когось з видатних чиновників, у когось з підприємців, а ви їм у цьому допомагаєте. Дорогі друзі, ми хочемо звернутися до вас і сказати, що годі вже бути пасивними та потрібно відкриватися до чогось нового. В нас дуже багато заходів, які будуть цікаві абсолютно усім, неважливо якої спеціальності, якого віку і які у вас вподобання. Ми будемо раді бачити вас на наступних заходах, тому що ми орієнтовані на всесторонню освіту молоді, і ми думаємо, що будь-яка тема буде для вас дуже цікава, і ви зможете себе максимально самореалізувати в цьому місті, в цьому житті і взагалі досягти успіху. Тож слідкуйте, будь ласка, за нашими соцмережами та анонсами, і ми будемо чекати вас на наступних заходах. Дякуємо нашим активним гостям, які сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую, що сьогодні до Нового дня завітали активісти громадської організації СД-платформа Ілля Городничий та Анастасія Михайлова.